Крім цього, якщо були все-таки розмови про те, що нічого не було зроблено з питань енергоефективності, я хотів би зазначити, подивіться на енергобаланс, наскільки він знизився за останні роки, скільки коштів було вкладено, не тільки промислові, скільки коштів якраз було вкладено на енергозбереження для людей на сьогодні, в цьому році, в минулому році. І це не можна говорити про те, що нічого не відбувалося. Сьогодні працює уряд над тим, щоб знизити свою енергозалежність. Проте цього не можна зробити просто-напросто одним кроком.